Немає тіла, немає діла. З нового мосту за загадкових обставин зник один із ліхтарних стовпів. Це саме той, що днями ледве не впав на проїжджу частину, при цьому пошкодивши електромережу. Через аварію реверсні світлофори на новому мосту не працювали. Сам інцидент з поломкою, власне, як і подальшу долю електроопертя, в міськраді не коментують. Наразі від ліхтаря залишилися лише болти. Куди ж поділася конструкція? Комунальники, що працюють поряд, не знають. Переконують, що у вівторок була. З який стовп? Який упав. А він не упав, він стоїть там до сих пор. Та нету його. Є, він наклонений. Нету його. Ну не знаю, вчора був. А, його демонтували вже. Тут друга фірма займається. Поставлять назад, все буде нормально. Насправді, про демонтаж похиленого стовпа попереджали через засоби масової інформації. Заради усунення проблеми навіть закривали на всю ніч автомобільний рух мостом. Отже, дивно, що люди, які тут працюють, не можуть нічого пояснити.